Бійка охорони нардепа Микола Тищенка з добровольцем у Дніпрі. Чим все закінчилося? Команда «Фабрики новин» зібрала все про резонансну подію та, зокрема, коментарі посадовців, журналістів та інфлюенсерів. І, звісно, пояснення самого Тищенка. Мене звати Ангеліна Швець, умощуйтесь зручніше. І поки я не розпочала, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Буде дійсно цікаво. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак висловився стосовно нещодавної бійки у Дніпрі за участі охоронців Миколи Тищенка та екс-військового Дмитра Павлова. Єрмак зазначив, така поведінка нардепа несумісна з його статусом. Додав, що не підтримує стосунків з Тищенком, хоч дійсно хрестив його сина. Далі цитую. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Нагадаю, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ. Кінець цитати. Микола Тищенко теж часу не гаяв. Він опублікував величезний допис зі своєю версією усього того, що сталося у Дніпрі. Зауважив, все це форсування дописів у соцмережах щодо події – це відверте відволікання українців від чогось і справді важливого. Зацитую. Конфлікт виник в результаті перешкоджання діяльності правоохоронців та нападу невідомими чоловіками на слідчого опергрупи. Це зафіксовано на відео. Люди, які приїхали на місце вчинення злочину, мали чітке завдання – захистити цю ботоферму, зірвати слідчі дії та приховати факти роботи шахрайського кол-центру. За інформацією, до поставленої їм задачі входило також відволікти слідство задля того, щоб встигли вивезти техніку, яка є речовими доказами. Кінець цитати. Оприлюднив також відео. Гляньте. Що таке? Будь ласка, спілкуйтеся з представником національної поліції. Тільки що підійшли до мене. Я вам одразу ні, так як ви відразу до мене підійшов ваш от. Ви за мене або за побратима кажете? Якщо ви за мене, то я за мене. Ви ж разом правильно стоїте. Ми разом, так, правильно. Ми не знаємо, хто такі. Я надав своє посвідчення, ви ознайомилися? Зараз понятне діло. Зараз я буду розмовляти на ви і поліцею поліцейським. Час, звісно. Коли ви відео включили, ви розповіли, ви спілкуєтеся. Я прошу поліцейського друже не називати. Згодом Тищенко опублікував ще один допис. Нардеп розповідає, що, так би мовити, насправді напали в Дніпрі на поліцейського. Пише, що зробила це саме ця людина в білій футболці, яка входить, цитую, до силового блоку в організаційному злочинному угрупуванні 9 у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу – зірвати слідчі дії. Кінець цитати. Нагадаю, що все розпочалося із конфлікту між охоронною народного депутата та колишнім військовим Дмитром Павловим. Судячи з запису, причиною сварки, а потім побиття та одягання кайданів на військового стало те, що нардеп гуляв містом у військовій формі. При цьому він не є ані чинним військовим, ані ветераном. Діваєте, ребенок, вау! Що смисля відпустити? Це його ребенок, він отець. Сам Микола Тищенко запевняє, що він займається викриттям кол-центрів, які є мережею ботоферм і займаються шахрайством в Україні. Це з міста Дніпро, місто-герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства. Але так буде недовго. Сьогодні ми спільно викрили одразу 5 адрес так званого угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад 100 адрес по всій Україні. Наразі нами встановлено більшу частину всіх організаторів. Та окрім розголосу конфлікту у Дніпрі, у мережах висміяли Миколу Тищенка через його новий вигляд. Під відео з нещодавнім інтерв'ю нардепа користувачі Ютубу зазначили, що на обличчі Тищенка були помітні сильні набряки. Фоловери припустили, що нардеп захопився ін'єкціями краси, аби виглядати молодше. Особливо після розлучення зі своєю уже третьою молодою дружиною. Писали таке, зацитую вам. «Що у нього з обличчям? Виглядає гірше, ніж отруєний Ющенко. Переколов ботокс, прямо як Мікі Рурк, став фрік. Боже, як його бджоли покусали!» Не стримався у коментарях і український телеведучий та співак Володимир Дантес. Він опублікував нові фото Тищенка і підписав: «Дівчатки, хто робить такі непомітні уколи краси, зв'яжіться з кимось». Журналісти також писали, що Тищенко вже давно захоплюється пластичними операціями. Адже йому за 50, а на свій вік він зовсім непогано виглядає. За допомогою експерта з косметології розсекретили, що нардеп вводить ін'єкції гіалуронової кислоти, ботоксу та не відмовляється від допомоги філерів.
Ну і це ще не все. Охоронцем нардепа Тищенка виявився прихильник ОПЗЖ, який працював на Іллюківу. Виявилося, що оцей охоронець в балаклаві – це полтавський депутат від ОПЗЖ Сергій Савченко. Його викрили тестові татуювання на правій руці. Охоронець чи то пак-політик не приховує своїх вподобань до проросійських наративів і Юрія Бойка. А ще помічниця нардепа Тищенка, яка теж часто фігурувала на відео з Дніпра, виявилася в списках миротворця. Це Евеліна Геннадіївна Андріївська. Її внесли до бази за участь у спробах легалізації окупації Автономної Республіки Крим, заперечення російської агресії та участь у антиукраїнських пропагандистських заходах. У базі вказано її донецьку адресу. Вже після анексії Криму помічниця нардепа відвідувала півострів і їздила на концерт підтримуючого Путіна Григорія Лєпса. Тищенко і на це вже відреагував. Каже, це все неважливо, адже навіть не знає, що таке база миротворець. Цитую. «Ми всі кудись внесені. Вона – тимчасова переселенка, вона з Донецька. З 2014 року приїхала в Україну, а не поїхала до Москви. Ми захищаємо її, як громадянку України, тому вона і працює моєю помічницею». Кінець цитати. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть на лайк. Також не забувайте підписатися на наш канал. Мене звати Ангеліна Швець. Побачимось з вами на просторах Фабрики новин.